Чайки, пожалуйста, ребят. А можно быстрее телефон, где вы? Телефон, уберите телефон. Телефоном, смартфоном, отойдите, пожалуйста, отсюда. Отойдите оттуда. Операторы, сканеры, посмотрите, брось. Greetings from Finland. Greetings from OSCE. Our vehicle is really humble. Everything is going well and smoothly. We are very happy. We are doing our best to support you. And we were there for your election. Yeah. The first one. Yeah. That's very important. Very important. Ви єдина надія. Скажи, я, блін, мене вже немає куди вертатися додому. Це длиться вже 15 чого років. Чого немає куди вертатися? Лишився без сім'ї, лишився без корів. Хочуть віджати ферму. Як там це все без сім'ї? Так, щоб троє дітей. Жінка лишила, не витримала цієї нагрузки. Все. Пресують, капець. Князя в курсі цього всього. Закарпаття в курсі ще тоді, коли він у нас в області був, москаль в курсі, тягнеться вже. Я розумію вас, просто допоможіть, бо вже 9-го числа взяли на взятці начальника ВОДГОСПу, там теж я участвую, бо то робиться там безпреділ, річки, це не особливо. Ван, давайте не глобально, а ваші проблеми. Віджали землю? Хочуть віджати землю. Хочуть, тобто не забрали? Мене хотіли вбити. Там на все написано. Компресійний перелом. Наркоман, все кришується в вазі. Я його зараз вивчу. Компресійний перелом 4 позвонків, 3 дітей. Просто, якщо Бога вірити, бачите, не. Все, далі нема куди йти. Добре. Я вас дуже прошу, не лишіть мене в шуплянці. Я вам можу в житті колись пригожусь, як людина. Ми ж не через це допомагаємо. Ми повинні я це. Просто почуйте мене, будь ласка. Добре. Дякую. Дякую.